У нас є дуже серйозна проблема, пов'язана з тим, що ми зобов'язані відключити аналогове мовлення, але в такому разі в нас все прикордоння буде отримувати аналоговий сигнал з Росії в першу чергу, а також з інших країн. І тому очевидно, що ми взяли на себе зобов'язання зараз напрацювати документ, відповідно до якого ми, по-перше, в прикордонних регіонах не будемо відключати аналогове мовлення і, напевно, перенесемо відключення, почнемо його робити поступово. Ми говоримо зараз з урядом про це, тому що, можливо, це буде регулюватися постановою Кабінету міністрів, але моє глибоке переконання, і я думаю, що тільки так можливо сьогодні побудувати ситуацію, коли тільки з великих міст почнеться цей процес, напевно, на початку 2018 року, але з врахуванням інтересу тих регіонів, які сьогодні залежать від аналогового мовлення, тих регіонів, які отримують російський сигнал, і тих регіонів, де немає цифрового мовлення, ми не можемо сьогодні відключати аналог цілком. І взагалі ми не можемо це робити насправді до вирішення проблеми з Зеонбудом. Тому що якщо в нас є монополіст в цифровій сфері, який не виконав своїх зобов'язань перед державою і не покрив всю Україну цифровим сигналом, і далеко не всі домівки мають насправді ці декодери сьогодні цифрові, і дуже багато людей не мають можливості їх купити. Поки весь цей комплекс проблем не буде вирішено, ми не можемо сьогодні позбутися від аналогового мовлення.